Ми молода, класна, сучасна команда, яка живе тим, що виготовляє якісні, класні меблі у славетному містечку Браїлів на Вінниччині. Це поряд з Жмеринкою. Земляки, ми виготовляємо з класного, якісного, сертифікованого, ламінованого ДСТ 18 мм. Використовуємо лише якісну фурнітуру. Робимо меблі як для себе, плюс продаємо провідні фабрики України. Тобто ви у нас можете придбати як корпусні меблі, так і м'які, так і матраци, і стільці, столи, і багато чого. Ми маємо два напрямки і два повноцінних цехи виготовлення меблів. Одні працюють суто, наробляючи складські запаси, тобто серійне виробництво. Всі меблі, ці, які представлені на виставці, вони серійні. Ми маємо їх у пачці і готові хоч завтра привезти вам додому. А також є в нас дизайнера, які приходять до вас додому і роблять індивідуальні проекти, створюючи меблі вже вашої мрії, за вашими побажаннями.